Пледи, термокружки, святкові сувеніри, блокноти і солодощі. До новорічно-різдвяних свят «Біофармаплазма» приготувала низку цікавих акцій. Одна з них – «Follow або слідуй за добром», яка користувалась неабиякою популярністю серед відвідувачів. Аби стати її учасником, слід було здійснити донацію та розповісти у соцмережах про добрий вчинок. Мій батько завжди ходить здавати кров, я беру з нього приклад, і він мені казав, що кров – це найголовніше в житті людини, в її організмі, тому біофарма це дуже допомагає, дякуємо цим людям. Донорство – це синонім добра. Треба робити добро, наприклад, навіть елементарно позвонити батькам. Якщо б не було їх, не було б нас. Я написав добрий вчинок, який я здавав тромбоцити. Навіть одна доза тромбоцитів може врятувати життя хворого. Я взяла приклад свого чоловіка. Він тут працює, він давно здає. І я вирішила також з ним почати цю добру справу. Це моя шоста донація. Почесний донор України Андрій Бережний на донацію приходить кожні два тижні. Певен, затишна атмосфера, що панує в Сумському центрі, сприяє збільшенню кількості донацій, адже донори тут завжди відчувають особливе ставлення до себе. Насамперед, здавання крові – це не тільки добрий вчинок, а ще цікаві акції, які проходять постійно в нашому донорському центрі. Це такі маленькі заохочення, і це завжди приємно. Активно заохочують до тихого подвигу, а саме так називають донорство поза очі і молодь. Для нас, як для студентів, можемо отримати подарунки від «Біофармаплазма». Там дуже цікаві термокружки, пледи. Ну, і сюди кожного разу приходиш і ловиш їхній вайб. Сьогодні новорічний. Донорство – це справді круто. У 2022 році ми точно здивуємо усіх нашим новим проєктом, який охопить не тільки Сумщину, а й всю Україну. В донорському центрі впродовж кількох днів відбувалось нагородження учасників акції «За руку з Миколаєм». Всі, хто носить спільне зі святим ім'я, а також по батькові, отримали подарункові сертифікати. Взагалі безпрецедентний випадок – це коли наш постійний благодійний донор Микола Олексійович привів у рамках акції з собою друга, і друг теж Миколаєвич. Ми вам даруємо такі сертифікати. Микола пригадує, спочатку здавав плазму для воїнів АТО. З роками перелік тих, кому допомагає, розширився. Для дітей хворих, які знаходяться на лікуванні в гематологічному відділенні дитячої обласної лікарні, на сьогодні, як ото кажуть, є зов крові, от таку, мабуть, є постійно, що в мене є зов крити, і десь кожні три тижні я приходжу і роблю цю акцію, здаю безкоштовно плазму. Благодійне донорство популяризує власним прикладом і заслужений донор України Олександр Шаповал, на рахунку якого більше 120 донацій. Сьогодні вперше мене пригласили здати тромбоцити для дитини, який нуждається в допомозі. Тому для мене це буде додатковим досвідом. Хочу замітити, що донорський центр вже став своєобразним клубом по інтересам для людей з великим і добрим серцем. І донорство – це фундамент добрих діл. Присоединяйтесь. З 28 по 31 грудня на сумчан очікує ще одна акція від «Біофармаплазма», впродовж якої відбудеться розіграш оригінальних сюрпризів. Крім того, відвідувачам СОЦСК обіцяють влаштувати видовищне дійство. В останні дні року до центру завітають новорічні персонажі на чолі з Дідом Морозом та Снігуронькою, аби створити по-справжньому новорічний настрій тим, хто зустрічає свята у донорському кріслі. Анна Світлична, Олексій Туч, Андрій Чишенко, АТВ.